Миколаїв став третім містом в Україні, куди завітав автобус-привід і де поліцейські будуть шукати йому найкращого водія. Чому саме автобус-привід? Тому що він для нас став символом безвідповідальності, некерованості. Якщо ви побачите, як він пересувається, то ви в ньому не побачите водія. Саме задум такий, що таким автобусом-монстром на дорозі може стати будь-який транспортний засіб, який виїхав на дорогу і має у себе за кермом некерованого або невідповідального водія. Великі чорні руки на кермі, що нависає над лобовим склом. По боках розірвані автомобільні шини та частина автівок. Так виглядає автобус-привид. І він шукає свого водія в кожному місті, куди завітає. У Миколаєві ним стала жінка Людмила Пух. Їй вручили відзнаку. А її онуці Ангеліні доручили прикріпити на лобове скло автобуса-привида наліпку «Найкращий водій Людмила Пух». Я дякую всім тим, хто зберігає вірність правилам дорожнього руху і свідомого водіння. 70-річна Людмила Пов зараз на пенсії, але й досі за кермом. Має 40 років водійського стажу. Кермувала вантажівками. Каже, мріяла з дитинства стати водієм. А коли прийшла влаштовуватись на роботу до автопідприємства, її не хотіли брати. Я прийшла, була маленька, худенька, на мене подивилися, не хотіли навіть мене брати. Куди? Куди ми її візьмемо, куди ми її посадимо? А я плачу і просюся, візьміть і все, бачите, ви не пожалкуєте. Людмила Пов за роки роботи отримала 4 водійські категорії. Їй присвоєно найвищу кваліфікацію водій першого класу. Каже, пишається і цією нагородою. Це дуже, дуже велика нагорода для мене. Я дякую за нагороди. А водіям хочу побажати, щоб були уважні на дорогах і поважали один до одного, уступали, якщо навіть і хтось там і нарушив, а ти прав, уступи лучше, хай буде так. Ну, щоб не було аварій, не було смертей, не було, бо кожного жде вдома сім'я, і діти, і внуки. Організатори дали змогу бажаючим з допомогою спеціальних окулярів побути на місці п'яного водія. Потрібно було пройтися прямою та хвилястою лінією і не збитися зі шляху. Наступним містом, куди рушить автобус, привід шукати кращого водія, стане Хмельницький. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.